У Одесі запрацював перший пункт доброго самарянина. Намет розташований в густонаселеному районі міста Одеси в мікрорайоні Котовського на території парафії Святого Миколая. Його придбала і встановила патріарша фундація «Мудра справа» за фінансової підтримки апостольського екзархату в Німеччині та країнах Скандинавії. Тут може одночасно перебувати від 50 до 70 людей. Для нас як находка і для людей, що люди можуть прийти і зігрітися, і, звісно, зарядити телефони, і Starlink. Ми і так на сусідній парафії Вознесіння вже годуємо 140 чоловік, а ми ще тут, як кажеться, будемо продовжувати. Господи, помилуйся! Господи, помилуйся! Проєктування розпочали кілька місяців тому. На збирання швидкомонтованого пункту доброго самарянина потрібна доба. Все продумано до найменших деталей: високі стелі, вентиляція, обігрів та можливість самостійно готувати і роздавати їжу, висушити речі, зарядити телефон і отримати доступ до інтернету. Думаю, що це найкраще, що ми можемо зробити для нашого ближнього. Це дати прихисток, це дати тепло. Також могли задзвонити своїм рідним завдяки нашій системі Starlink, яку також отримали вдар. Також будемо старатися, щоб тут вони отримали так само харчі від мудрої справи, наші продукти для переселенців, для тих людей, які були вимушені, переїхали до нашого міста, наші гості. І також планується, якщо все вдасться, планується зробити тут куточок перукарський, щоб наші гості так само виглядали достойно. Освятив та поблагословив пункт доброго самарянина екзарх одеський владика Михайло Бубній. Пункти незламності чи пункти обігріву ми робимо для того, щоб зберегти життя, зберегти тепло, дати можливість всім потребуючим погрітись, сконтактуватися зі своїми рідними через мережу інтернету, а також можливість бути разом і не зламатися. Тому цей пункт називається пунктом незламності, і ще ми його назвали Святого Доброго Самарянина.